Доброго вечора в ефірі Суспільного телевізійного проєкт «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми зустрічаємось у цій студії, щоб обговорити соціально важливі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – дистанційне навчання, самодостатній освітній напрям чи доповнення до традиційних форм здобування знань. Психолог Олександра Афінькова та Марія Берегова, викладач кафедри спеціальної освіти Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Поки школа формальна, традиційна була єдиним способом отримання середньої освіти, вона стала монополістом, який звик до монопольної позиції, і ми, батьки школярів, стикалися з ситуацією, куди ти подінешся з підводного човна, не подобається, йдіть. Якість освіти, що за формою, що за сутністю ганебна. Та якість, яку надає зараз школа середня в Миколаєві, в Україні, це біда. В Україні немає чітко якоїсь такої, знаєте, технології, як треба дистанційно навчати, чому треба навчати. І вчителі, вони не підготовлені. У них є основи дидактичні, вони знають, як проводити урок, в них велика методична база. Але ця база спрямована на живе спілкування з дітьми, а не на те, щоб передавати цю базу через інтернет. Його не принижують, його не ображають, його не лякають. Йому тільки допомагають. Коли йому потрібна консультація, він її отримує у вчителя. Я не розумію, чому ви думаєте, що школа, там працюють нібито, я не знаю, звірі, які кусають дітей, які їх лякають. В школі працюють звичайні люди. В школі працюють вчителі, які мають вищу освіту. Витрачати 8 годин щодня на щось початкове, на що зверху ще треба надбудовувати і надбудовувати, щоб мати достатні знання, щоб бути конкурентним, це не ефективний шлях, це витрачання часу, це не той шлях, який приведе до успіху. Школа реформується дуже повільно. Якщо батьки мають педагогічну освіту, вони знають і вміють, як це робити, то вони не віддадуть свою школу на дистанційне навчання. Тому що вони для цього треба просто звільнитися з роботи, сидіти кожного дня, якщо це дитина молодша, шкільний вік, вона сама не опанує, вона ж не буде мати, пішла на роботу, дитина перший клас, сидить сама, вчиться читати або вчиться писати. Це мають хтось сидіти поруч і допомагати дитині. Якщо б вчителі дійсно поводилися, і система щодо вчителів поводилася так, як ви розповідаєте, то тоді дистанційна школа не була б така нагально необхідна, яка вона є зараз. Але поки система є такою, яка вона є, мені подобається те, що ви розказуєте, але поки від теорії до практики задалеко. Тому почекаємо, і мої діти будуть навчатися дистанційно. Якщо всі підуть на дистанційне навчання, тоді хто буде змінювати систему? Хто? Систему мають змінювати батьки, яким не подобається, які ходять, які щось намагаються зробити, тоді щось почне рухатися. А якщо просто сказати, мені не подобається, ми пішли на дистанційне навчання, то так система і залишиться.